Які податки при продажі нерухомості у 2019 році? Дивись в цьому відео. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. Я допомагаю бізнесу з податками, створенням, реєстрацією, припиненням і іншими юридичними питаннями, які виникають під час здійснення бізнесу. У цьому відео я розказую про податки, які потрібно сплачувати при продажі нерухомості. Вважаю, що це потрібно знати кожному, оскільки будь-яка особа може хоча б раз в своєму житті продавати або купувати нерухомість. Тому слухай про податки. При продажі нерухомості фізичні особи платять три податки. Це державне мито у розмірі 1%, це військовий збір у розмірі 1,5% та податок на дохід фізичної особи у розмірі 5%. Державне мито є безумовним податком, він сплачується в будь-якому випадку. Зазвичай його сплачує покупець квартири. Проте військовий збір 1,5% та податок на дохід 5% сплачується не у всіх випадках. Податкове навантаження, про яке я розказую, тобто 1,5% військового збору та 5% податок на дохід фізичних осіб, поширюється на будь-який договір, чи це договір купівлі-продажу, чи це дарування, в народі дарча. Раніше було так, що дарча не оподатковувалася і більшість угод по нерухомості саме дарували. Станом на 2019 рік це не актуально. Проте актуально інше, а саме коли особа звільняється від сплати 1,5% військового збору та 5% податок на дохід фізичної особи. Ці 6,5% платяться тільки в тому випадку, якщо особа в поточному році вже продавала якесь нерухоме майно, а також якщо те нерухоме майно, яке вона продає, набуте нею не пізніше, ніж 3 роки тому. Тобто, якщо нерухоме майно набуте більше, ніж 3 роки тому, а також особа в цьому році не продавала нерухоме майно, то 6,5%, тобто 1,5% військовий збір та 5% податок на дохід фізичної особи, не сплачується. Поділюсь лайфхаком. Якщо ти набув спадкове майно та бажаєш його продати прямо зараз, то воно не буде в будь-якому випадку обкладатися податковим навантаженням, про яке я розказав, тобто 6,5%. Проте адмінзбір буде платитись обов'язково у розмірі 1%. Якщо в тебе є якісь запитання щодо відчуження нерухомості фізичними особами, ти можеш сконтактуватися зі мною за допомогою контактних даних, що є на моєму сайті. Я відповім та допоможу. Також можеш залишати коментарі під цим відео. Я теж обов'язково відповім. Не забудь поставити цьому відео лайк, підписатись на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, розказати своїм друзям про це відео. Це все. Можеш переглянути інші відео, що є на моєму каналі.